Вітаю, як завжди у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події вівторка найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Дніпро – антирекордсмен. За добу в обласному центрі зареєстрували 252 нові випадки COVID-19. Відійшов у засвіти. У Дніпрі попрощалися з ректором ДНУ Миколою Поляковим. Гроші замість бейбі-боксів. В Україні пакунки малюка замінили карткою з грошима. Новенькі сміттєвози, снігоочисні машини, трактори та бульдозери. У Кам'янському пройшла виставка комунальної спецтехніки. Подарунок до ювілею. До 110-го дня народження Дніпропетровській філармонії обіцяють масштабну реконструкцію. І тепер про це та інше більш детально. Плюс 252 – черговий антирекорд на Дніпропетровщині. За добу в обласному центрі лабораторно підтвердили 252 нові випадки COVID-19. Фахівці кажуть, це результат нехтування карантинними правилами. Люди не користуються засобами індивідуального захисту і не дотримуються соціальної дистанції. Госпітальні бази регіону нині заповнені більш як наполовину. І все більше людей ушпиталюють у вкрай складному стані з тяжкими формами пневмонії та із супутніми ускладненнями, кажуть у лікарні Мечникова. Наша лабораторія обласної клінічної лікарні Мечникова робила 4 тисячі аналізів в тиждень. В настоящее время вона робить 20 тисяч. Це велика цифра, яка 5 разів увеличила нагрузку на наших лаборантів. Кожен день кількість дослідження повищається. 8 человек тяжелых в реанимации. Двоим вчера сделали трахеотомию, вставили трубку у горла, потому что люди задыхаются, они не могут самостоятельно даже с помощью маски получить кислород. И эта ситуация напрягает. Через складну ситуацію з поширенням коронавірусу на Дніпропетровщині обласна комісія ТЕБ та НС визначила умови для закриття закладів освіти на карантин. 78 учнів, 81 педагог та 4 працівники шкіл Дніпропетровщини захворіли на ковід станом на 12 годину 22 вересня. Зараз дистанційно навчаються окремі класи, а також старші класи однієї школи П'ятихатського району та початкові однієї школи Межівської громади. Нове правило таке для зеленої зони, а ми все ж таки в зеленій зоні. Якщо більше 50% дітей і працівників освітнього закладу контактували з особою, яка захворіла на ковід, тоді призупиняється, тимчасово призупиняється робота школи чи дитячого садочку. Випадків домашнього насильства побільшало. Усе через карантин, кажуть експерти. Число повідомлень на всеукраїнську гарячу лінію збільшилося в рази. Зокрема, по допомогу до фахівців звернулися майже 11% дніпрян. Однак багато людей, які страждають від домашнього насильства, часто не знають, куди телефонувати і в кого шукати підтримки. Повідомити про проблему у родині можна на всеукраїнську гарячу лінію за номером 1547. Там нададуть психологічну допомогу та юридичну консультацію. Кол-центр працює цілодобово, дзвінки безкоштовні. Абонентам гарантують анонімність та конфіденційність. Чому люди часто терплять домашнє насилля? Ведь это ж не единичный случай був, ми знаємо з вами, да? Потому что некуда уйти. Одно жилье. Так вот, существуют безопасные приюты для людей, которые претерпели от домашнего насилия. Это тоже согласно этому закону. Кроме того, иногда человек боится кому-то поделиться, рассказать. Ну, например, женщина встречает ее, там, например, мужчина, или она боится прийти в полицию, там мужчины сидят. Вот. Согласно этому закону, человек имеет право выбора специалиста, который ее консультирует по полу. Она может рассказать такие вещи, которые она, может быть, не расскажет полицейскому, но расскажет женщине. Посмакувала рибою і померла. На Дніпропетровщині померла 58-річна криворожанка, яка отруїлася солоним лящем. Цьогоріч це вже третій випадок ботулізму в області. Причому двоє інших постраждалих у Нікополі та Апостолівському районі. Також вживали рибу домашнього приготування, кажуть у Держпродспоживслужбі. Основні симптоми недуги – нудота,
утруднення дихання і двоїння в очах. І якщо своєчасно не звернутися до лікарів, людина може померти за 2-3 дні. 11 вересня постраждала, вживала рибу солений лящ з ікрою непатрівної власного приготування. Погіршення стану здоров'я відчула на наступний день після вживання риби 12-го. Нудота, блювота, сухість в роті, подвоєння в очах. І за медичною допомогою звернулася лише 14 вересня. Ну, проте врятувати життя жінки не вдалося. Малюк є, а пакунку малюка немає. В Україні припинили видачу бебі-боксів. Це безкоштовні пакунки, в яких було все необхідне для новонароджених. Раніше їх отримували батьки в пологовому будинку або ж в управлінні соцзахисту населення. Але тепер Кабмін вирішив замінити пакунок на картку з грошима. Як батькам отримати компенсацію, дізнавалася наша Дар'я Пшенична. Підгузки, одяг, пелюшки, крем, матрацик, розвиваючі іграшки – це далеко не весь список речей, які понад 2 роки дарували новонародженим в Україні. Усе вміщувалося у бебі-боксі. З вересня на такий вибір немовлятам та їхнім батькам не варто розраховувати. Кабмін запустив пілотний проєкт з монетизації пакета малюка. Замість бебі-боксу отримає гроші і пані Катерина. Каже, ця новина її засмутила. Потому что хотелось бы, чтобы уже ребенок родился, да, и все вещи уже были подготовлены. Памперсы, там, всякие принадлежности для себя. Потому что, ну, ходить сейчас по магазинам вообще совсем нет времени, и, я думаю, возможности сейчас тоже особо не будет ходить. А от інша породілля, теж Катерина, монетизацію бобі-боксів підтримує. Говорить, про купівлю всього необхідного для немовляти подбає сама. Я вважаю, що мамам удобніше, вони самі краще знають, що потрібно твоєму дитину, якої фірми, якої качества. Може, у когось залишилося від предыдущих, наприклад, дітей, якісь речі, які пропонують в бебі-боксі. Пакунок малюка, який запровадили в Україні у 2018 році, містив 25 найменувань товарів – від одягу та забавок до посібників для щасливого батьківства. Та тепер замість яскравих скриньок у батьків є альтернатива – 5 тисяч гривень на картку. Зараз ми не видаємо пакети, а зараз ми підписуємо довідки, що жінка пакет не отримала. Цією довідкою жінка отримає в банку карточку свою, дитячу карточку, і з цією дитячою карточкою піде сама в магазин і скупиться так, як хочеться. Батькам новонародженого малюка треба звернутися до відділення Приватбанку та відкрити рахунок. При собі необхідно мати паспорт, ІНН та мобільний телефон. Клієнт не зможе потратити ці гроші налічними, тобто він зможе їх зняти. Він має право зробити покупки тільки для новорожденного дитина, або для роженіці в спеціальних магазинах, які будуть указані на сайті Міністерства соціальної політики. Після отримання картки наступний крок – подання заяви в управління соцзахисту. Зробити це можна або за місцем проживання, або місцем реєстрації. До заяви необхідно надати свідоцтво про народження дитини, ідентифікаційний код, також необхідно надати довідку з пологового будинку про неотримання пакунка малюка. Заяву для отримання допомоги можна надати особисто, а можна надати в електронному вигляді. Для того, щоб надати в електронному вигляді, треба зайти на сайт Мінсоцполітики, також надати всі документи, всі скановані документи. Після цього 5 тисяч гривень будуть зараховані на картку. Проте є нюанс. Гроші треба витратити впродовж року. В іншому випадку кошти автоматично повернуться до банку. З початку вересня в Україні видали понад 4 тисячі соціальних карток «Пакунок малюка». Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Остання партія в цьому році. Терцентр соціального обслуговування Дніпра отримав брендований одяг для працівників, які обслуговують літніх містян вдома. Загалом 1100 футболок та 550 курток-трансформерів для роботи. Фірмове вбрання зручне і виготовлене з якісного матеріалу. Соцпрацівники вже встигли приміряти нову форму. Кажуть, вона комфортна і тепла. Наразі кожен фахівець вже отримав по 2 футболки та куртку-жилетку. Разрабатывалась эта форма еще с лета на рабочих группах, там, где специалисты всех 8 районов могли участвовать в разработке этой формы, в разработке логотипа.
Мы постарались учесть пожелания абсолютно всех. Очень долго думали над цветом, над фасоном, над логотипом. И я надеюсь, что все будут рады, довольны, счастливы этой форме. Тем более, что и холода уже наступили. Она будет очень актуальна на сегодняшний день, эта форма. Выбор курточки и фасоном я очень довольна. Она легенькая, красивая. Мне нравится, что она может быть и жилеткой, и отстегивающиеся рукава. Можно их вернуть. Будет тепло, удобно, комфортно. Відійшов у засвіти. Сьогодні у Дніпрі попрощалися з ректором Дніпровського національного університету імені Гончара, почесним громадянином міста Миколою Поляковим. Він помер напередодні на 75-му році життя. Провести його в останню путь прийшли рідні, колеги, знайомі та студенти. Панахида відбулася у Палаці студентів університету. Попрощатися з Миколою Поляковим, ректором Дніпровського національного університету імені Гончара, прийшло багато людей – друзі, колеги, студенти. Навчався у Миколи Вікторовича і нинішній очільник обласного департаменту освіти. Каже, це велика втрата для університету, міста і всієї країни. Це не тільки втрата для міста і області, це втрата для всього українського і міжнародного співтовариства. Микола Вікторович став вчителем з великої літери для багатьох і науковців, і спеціалістів, які зараз працюють в багатьох сферах міста, області, України. Тому це величезна втрата, яку дуже важко переоцінити. Екс-директор Південмашу Юрій Алексєєв розповідає, Микола Поляков був другом його родини. Вони товаришували понад 30 років. Микола Вікторович був надзвичайно доброю людиною і гарним керівником. Це чоловік, який в своє час спас університет, після всього цього розвалу, розрухи, встановив його добре ім'я, продовжував шукати спеціаліста. Микола Поляков керував Національним університетом кілька десятиліть. Колеги кажуть, саме завдяки йому виш розвивався ударними темпами та йшов в ногу із часом. Завдяки ньому ми маємо перший корпус, завдяки оновлений перший корпус, завдяки ньому відкрилось багато нових спеціальностей, які потребують сьогоднішня Україна. Ми перейшли з цього, так би мовити, напіврадянської системи освіти вже до сучасної. Ну, так би мовити, ми зустріли сучасність саме завдяки йому. Не приховують смуток і студенти вишу. Згадують, як Микола Поляков їм допомагав і постійно підтримував. Говорять, він був дуже чуйною людиною. Вересень місяць у мене завжди асоціюється з тим, що у нас проходить у Палаці студентів бал щорічний. І Микола Вікторович вручає нам нагороди. Дуже прикро, що університет втратив ректора. Він був справді великою людиною, яка завжди готова була прийти на поміч студентам. Ми от як студрада знали, що можемо звернутися до нього за допомогою. В ДНУ Микола Поляков пройшов шлях від молодшого наукового співробітника кафедри до ректора університету, яким керував останні 22 роки. За цей час він отримав чимало звань і нагород. Микола Вікторович був членом-кореспондентом НАН України, професором, повним кавалером ордена «За заслуги». А 5 років тому йому присвоїли звання почесного громадянина міста. Друга людина, яка того ж дня отримала таку ж відзнаку, головний лікар обласної лікарні Мечникова Сергій Риженко. Микола Вікторович завжди відрізнявся толерантністю, великим умом і чоловічністю. І всі ці качества давали можливість йому вирішувати питання образування на всіх рівнях, починаючи від президентів і закінчуючи нашими місцевими советами. Іменно такі люди створюють історію, створюють настоящую науку і остаються в душах дніпровців і душах всіх українців навсегда. Телеканал «Відкритий» висловлює співчуття рідним та близьким Миколи Полякова. Олександра Філь, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Масштабну реконструкцію планують у Дніпропетровській філармонії імені Когана. За 3 роки заклад відзначатиме ювілей – 110 років. До річниці Керманичі області обіцяють подарунок – довгоочікувану реставрацію. У проєкті бюджету на наступний рік, запевняють, вже заклали для початку робіт 150 мільйонів гривень. Яких саме оновлень варто очікувати – про це далі у сюжеті. У Вли.
великій залі філармонії косметичний ремонт робили нещодавно, розповідає заступник директора Ігор Хініч. Утім, історична будівля, яка є пам'яткою архітектури, давно потребує більш кардинального оновлення. Приміщення геть не пристосовано для людей з особливими потребами, а система вентиляції, протипожежної безпеки та акустичні можливості головної зали залишають бажати кращого. Отже, масштабного ремонту тут чекають з нетерпінням. Починаючи з 1910 року ні разу не було ні одної реставрації. Реставрація – це комплексний, повністю весь ремонт всього приміщення. Під час косметичного оновлення зали, розповідають у філармонії, знайшли фрески. Їх частково відновили. Розраховуючи, під час реконструкції зможуть відновити ще більші фрагменти старої стіни. Саме висотне здання було взагалі в Дніпрі тоді. І во время бомбіжки, а город бомбили дуже серйозно, здання ні одна бомба практично не попала. Споруду, що пережила війну та випробування часом, готують до змін. Вже зараз, запевняють обласні керманичі, готова перша частина проєктної документації. Другу мають завершити до кінця жовтня. Керівники філармонії кажуть про три можливі проекти реконструкції. І найбільше оновлення буде у великій залі філармонії, бо там працює симфонічний оркестр. Прежде всего зал, тому що должно быть комфортно музыкантам, прежде всего симфоническому оркестру. Одно из главных условий – нужна специальная влажность, потому что музыкальные инструменты, они все-таки деревянные, и эта влажность влияет на сохранность инструмента. У проєкті обласного бюджету на наступний рік, як запевняє голова облдержадміністрації, передбачили для початку реконструкції філармонії 150 мільйонів гривень. Ця будівля, вона, скільки там вже, більше 30 чи 40 років капітально не реконструювалося. Хочемо зробити це таким європейським культурним хабом. Отже, якщо проєкт зможуть втілити у життя, за кілька років у Дніпрі з'явиться оновлена філармонія та новий осередок культурного життя регіону. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Вже понад рік українці користуються новим правописом. Попередній був затверджений ще у 1992 році. Як змінилися мовні явища та чому виникла потреба оновити правопис? Про це нам сьогодні розповість докторка філологічних наук, професорка кафедри української мови ДНУ імені Гончара Наталія Голікова. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, як часто змінювався український правопис та які саме розділи зазнавали змін? Хочу відразу зауважити, що ми маємо не новий правопис, а нову редакцію правопису, який є чинним і вже дуже прикметно, що 100 років нашому вседержавному, всеукраїнському правопису, тому що перша загальна редакція побачила світ у 1919 році. Потім було кілька редакцій, найвідоміші 1928 року, 1933 року, далі 46-го, 60-го, 90-го, 92-го і ось на кінець у 2019 році побачила світ нова редакція чинного правопису. Правопис – це той документ, який реагує на мовне життя у суспільстві, і він завжди спирається на ті всі зміни, які відбуваються загалом у мовній системі, але орієнтований на літературну форму спілкування. А хто на державному рівні вивчає мовні процеси, тенденції та ініціює зміни? Зрозуміло, що не кожен громадянин може вплинути на кодифікацію мовних правил, але кожна людина має право взяти участь в обговоренні тієї чи тієї редакції правопису українського. Але доручено цією справою займатися, звичайно, професіоналом. Це мовознавці, передусім науковці відповідних установ Академії наук України. Тепер до нововведень. Умовно, ті зміни, які запропонували у правописі, можна поділити на дві категорії. Одні – це зміни у написанні слів, інші – це варіантні доповнення до якоїсь дочинної норми. Як ви вважаєте, як фахівець, які запропоновані зміни є суперечливими, а які з них, можливо, були на часі? Всі зміни були на часі відразу, наголошую на цьому. Це розуміють насправді дуже глибоко фахівці. І ви правильно узагальнення зробили щодо двох типів змін. Відразу зауважу, що деякі з них, навпаки, є наслідком уніфікації норм, які були
більш докладно виписані в попередній редакції правопису. Ось, наприклад, дуже всіх цікавить слово «пів» із іншими іменниками, як його потрібно писати. Це той момент орфографічний, який має свою історію. Наприклад, у правописі 1960 року слово «пів», яке, до речі, є числівником незмінюваним, писали то разом, то через дефіс. І це залежало від того, з якого звука або з якої літери починається наступне слово, наступний іменник. Сьогодні ці норми ще простіші. І треба розуміти, що слово «пів» як числівник із формами іменників у родовому відмінку взяти, тобто якщо воно означає половину, їх треба писати окремо всі оці сполуки. Наприклад, теж пів яблука, пів міста, чи пів Києва, або пів Дніпра, все це потрібно писати окремо. Сьогодні ще поговоримо про фемінітиви. Зазвичай вони визначають професію, соціальну приналежність. Укладачі правопису запропонували утворювати жіночі форми за допомогою суфіксів. Тепер ми кажемо замість лікар, журналіст, політик, журналістка, лікарка, політикиня. Скажіть, будь ласка, чому взагалі виникла потреба у цих змінах? Відразу наголошу на тому, що це не нововведення загалом, якщо брати до уваги саму норму, тому що такі фемінітиви були відомі ще здавна. І, зокрема, слова на зразок «княгиня», «ворогиня», чи там «господиня», «рабиня» відомі ще до того, як наша мова отримала писемність. Тобто вони були ознакою праслов'янської мови. І завжди такі назви, не лише в українській мові, а в усіх слов'янських, творилися суфіксальним способом. Розвиваємо цю сферу лексичну через те, що є потреба соціальна в цьому. І цьому сприяв отой гендерний підхід і рух феміністів, який відомий в усьому світі. Загалом норма така характерна для всіх західно- і південнослов'янських мов. Найменше іменників, які позначають осіб жіночої статі в російській, білоруській мові, а українська мова десь посередині. Дякую, що сьогодні завітали до нас. Про особливості оновленого українського правопису сьогодні у студії відкритого розповіла докторка філологічних наук, професорка кафедри української мови ДНУ імені Гончара Наталія Голікова. Комунальний показ. На день народження міста кам'янчанам презентували сучасну комунальну техніку, яка працює в галузі ЖКГ і транспорту. Подивитися на новенькі сміттєвози, снігоочисні машини, трактори та бульдозери прийшли цілими родинами, а малеча із задоволенням досліджувала спецтехніку ще й зсередини. На виставці побувала і знімальна група відкритого. Новенькі снігоочисні машини, ескаватори, аварійні вишки та різноманітна спецтехніка. На День міста у Кам'янському пройшла масштабна презентація техніки, що займається покосом трави, чистить вулиці та допомагає комунальникам впорядковувати місто. Показ відбувся на майдані Петра Калнишевського. Там вишикувалося за два десятки сучасних машин. На даний момент город обеспечен, всі комунальні підприємства обеспечені, які працюють в цій сфері. Они обеспечены техникой для того, чтобы ну, как бы, и для быстрого реагирования, и для плановой уборки, ну, то есть, чтобы поддерживать город в чистоте. Окрім комунальної техніки, на виставці показали 5 новеньких чеських трамваїв, які лише нещодавно поповнили парк комунального підприємства. Похизувалися комунальники і новенькими автобусами, які цього року вийшли на автошляхи Кам'янського. Дана техніка представлена для того, щоб жителі нашого міста воочию бачили представлену техніку. Потрогали, пощупали, посидели. Скоро вони її побачать, скажімо так, на вулицях нашого міста. Виставка комунальної техніки не залишила кам'янчан байдужими. Вони гуляли і роздивлялися комунальну власність цілими родинами. Залюбки фотографувалися, а маленькі жителі ще й змогли посидіти за кермом. Ну, на самом деле, проїжджали просто мимо. Ну, поїхали з ребенком гуляти в парк і побачили, що тут виставка машин. Ребенок очень любит машины, поэтому заехали посмотреть. Очень интересное мероприятие, интересные виды транспорта для детей, для города. Это развитие нашего города. Все очень как бы красиво и очень интересно. Детям очень хорошо, и как бы они могут попробовать, почувствовать себя водителями в роли. Мне больше всего понравился большой трактор.
потому что он большой, и массивный, и высокий. Никогда в таком большом транспорте не был. Это в любом случае нужно. И обновлять, модернизировать, и те же самые машины по вывозу мусора надо постоянно обновлять. Парк-то старый уже, и те, которые машины ездят, все прекрасно видят, в каком они состоянии. Надо, ну, просто это надо уже больше и чаще делать. Міський голова Кам'янського, який також відвідав виставку спецтехніки, пообіцяв кам'янчанам – чекайте змін. Вже незабаром представлені на показі нові сміттєвози та євроконтейнери з'являться по всьому місту. У нас по всьому городу до кінця октября місяця будуть повністю мінятися старі металічні контейнери на сучасні пластикові євроконтейнери. І ці всі євроконтейнери будуть обслуговуватися сучасними мусоровозами. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині обирали найсильніших рятувальників області. Змагання пройшли у Дніпрі на базі пожежної частини номер 3. Учасники мали показати свої витривалість, силу і швидкість. У турнірі взяли участь збірні команди Дніпровської, Криворізької, Кам'янської, Західно-Донбаської та Нікопольської оперативних зон. Загалом понад 30 учасників. Вони піднімалися на вишку висотою 4-поверховий будинок і не з порожніми руками, а зі спеціальною 19 кілограмовою каткою та у спорядженні вагою 20 кілограм. А ще рятували 70-кілограмового манекена. Наша професія повинна давати мотивацію для саморозвития чоловіка. Тобто, як і фізично, так і морально, і духовно, щоб перенести всі ці тяготи служби і, от, і спасти чоловіка, і допомогти йому на максимум. Дніпропетровщина вступила в новий рік рятувальної служби з показниками близько 20 тисяч виїздів, близько 9 тисяч пожеж на сьогоднішній день, більше 130 людей врятованих, із них 18 дітей. З кожним роком наша служба все більш і більш востребована для надання допомоги нашому населенню. І на завершення випуску новини зі світу спорту. Спортсмени Дніпропетровщини – тріумфатори чемпіонату України з академічного веслування. До спортивної скарбнички регіону вони додали 53 медалі – 11 золотих, 30 срібних, 12 бронзових. А ще посіли перше загальнокомандне місце, повідомили в обласному управлінні молоді і спорту. Національні змагання з академічного веслування проходили протягом 3 днів у Дніпрі. У них взяли участь 11 збірних з 8 областей України. І ще одна гарна новина. Дві дніпровські спортшколи стали кращими в командному чемпіонаті України з легкої атлетики. Він пройшов у Луцьку. За результатами національної першості легкоатлетки спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву номер 3 посіли перше місце, а юні спортсмени спортшколи «Метеор» вибороли третє. І такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся. Залишайтеся з відкритим. Нехай щастить!